В 2016 році Коротненська сільська рада ввійшла до складу Балтської об'єднаної територіальної громади. За роки в складі громади жителі села впевнили, що не помилились, коли проголосували за приєднання до громади. Тоді село із маленьким бюджетом навіть і не уявляло, що щось може змінитись. Час минув, і ось вже є можливість оцінити перші результати. Староста села відзначає, що вперше за багато років в бюджеті села з'явились кошти на благоустрій. Майже по всьому селі проведено вуличне освітлення, замінено всі автобусні зупинки, село стало чистим та охайним. По благоустрою території зроблено багато робіт. Значить, ми замінили всі зупинки на сучасні зупинки. Коло кожної зупинки поставили урни для збирання сміття, щоб було затишно чисто на зупинках. Освітлена центральна вулиця. В прошлому році пів села освітлили, в цьому році дозакінчили центральну вулицю освітлювати. Провели ремонт 10 криниць. На ті кошти, які маємо, ми виконували ремонт в школі, в дитячому садку. Заміну вікон провели в школі, майже всі вікна замінили, в дитячому садку всі, в клубі всі вікна замінили. Ну що, приміщення у нас сучасне, забезпечено навіть такими, як санузли, і медицина, і клуб, і в дитячому садку, водопроводом, і цим всім забезпечені. Завдяки участі в проєкті «Громадський бюджет», що був започаткований Балтською міською радою, жителі Старостату змогли втілити в життя свою давню мрію. На місці смітника створили зону відпочинку. А в планах громади побудувати тут ще й спортивний майданчик для молоді. Площадку «Мрію» ми збудували за кошти бюджету громади. В роботі приймала участь майже вся громада нашого села. Велику участь, левову частку взяла родина Гризан Галини. Вона очолює наше ОСН і працювали, якби не покладаючи рук. Всі, майже всі жителі, які хотіли, щоб була тут красота, місто нашого мусорника, того, що тут було сміттєзвалище, яке превратили в таку красоту, і щоб проводити тут час досугу. Маємо ще в мріях наших, ну, в цьому році ми закупили матеріали для того, щоб зробити тут площадку волейбольного поля, де буде відпочивати наша молодь. Велика увага керівництвом Старостату приділяється навчанню та вихованню підростаючого покоління. Так, значні кошти виділяються на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. Діти дошкільного віку відвідують дитячий садочок. Тут створені всі умови для комфорту малят. У нас у старі вікна були, старі двері, меблі старі. Протягом років сільська рада закуповувала меблі, кроваті по можливості, вкладала кошти сюди в наші потреби, ну, завжди йшли на зустріч нам. Працюють над створенням гарних умов для малят всі разом спільними зусиллями. Значні кошти на розвиток садочку виділяють і спонсори. Великий внесок для нашого садочку зробили наші спонсори та фермери. Наприклад, наш депутат і наш фермер Красатюк Віктор Юрійович дуже доклав великих зусиль. Це, наприклад, і лінолеуми були замінені, і покривала на дитячі ліжки, і м'які стула для персоналу. Заміну вікон допомогли нам оплатити Піщанецький Олександр та Головацька Марія Степановна. За допомогою нашого постійного спонсора агрофірма «Росава» у нас був замінений дах. Повністю перекриття даху, і балки, і шифер, все помінялося нове. За допомогою відділу освіти в нас був ремонт, повністю переобладнана електропроводка по всьому садику, розетки, ну, повністю все. Багато було закуплено принтер, ноутбук, це з відділу освіти, коли ми вже увійшли в громаду, музична колонка, нова сучасна електроплита, холодильник великий новий. В основі всього навчально-виховного процесу і триразове харчування. Готують дітей якісно та смачно. Меню складене відповідно до всіх нормативних документів, аби забезпечити повноцінний розвиток та здоров'я малят. В нашому садочку збалансоване гарне харчування. Діти отримують всі...
поживні продукти, вітаміни. Батьки цікавляться завжди меню, яке є дітей. Це є відповідне меню, воно висить у нас в доступі вільному для батьків. Також всім батькам, які по бажанню, вони запитують, що варили, всім розказуємо, які страви, з чого складаються. Діти задоволені, дякуємо також, що в нас завжди тепло і уютно в садику. У нас ми завжди забезпечені дровами, вугіллям, в нас ніколи з цим проблем немає. Батьки також велику допомогу нам надають батьки, тобто коли дрова, вони завжди допомагають, пиляють, рубають, працюємо всі разом. Дитячий садочок співпрацює з усіма установами, що функціонують на території старостату. Так, спільно з бібліотекарем реалізується проект «Дитяче книгочитання». Вихованці дитячого садочку постійно відвідують школу, беруть участь у різноманітних вихованих заходах. Співпрацюємо з бібліотекою тісно, з школою тісно співпрацюємо, бібліотекар завжди приходить до нас. Ми по можливості, якщо погодні умови нам дозволяють, ми завжди йдемо також в бібліотеку. Разом з бібліотекарем проводимо цікаві заходи для дітей. От недавно було і про космос, вони літали у нас уявно. І про Голокост говорили, про Конституцію, ну все в нас якби оговорюється, ми спільно працюємо. Батьків залучаємо активно до книгочитання. Вони приходять на наші виховні заходи, вони приходять, вони як глядачі, але я їм дякую, вони приходять у школу, вони бачать, що таке парта, вони знають, що таке клас, вони трошечки розуміють, що це зовсім трошечки інше. Ми більше для них є вихователями, а вони просто як глядачі. Але і це теж є об'єднання зусиль. Коритненська загальноосвітня школа – це місце, де завжди весело та гамірно. Це серце села, тут його майбутнє. Школа 1-2 ступеня. Тут учні здобувають освіту до 9 класу. В навчальному закладі створені всі умови для комфортного навчання та виховання підростаючого покоління. Перший та другий класи навчаються за концепцією нової української школи. З певненістю можна сказати, що це найсучасніші класи в навчальному закладі, які оснащені найновішим мультимедійним обладнанням. Нас забезпечили принтером, забезпечили ноутбуком, забезпечили ламінатором, забезпечили різним роздатковим матеріалом, лічильним матеріалом, плакатами, стендами, таблицями, конструктором лего для кожної дитини. Набагато легше нам працювати, коли у нас все є. Дітям цікавіше, і, звичайно, вони засвоюють краще матеріал. Нас забезпечили ноутбуком, принтером, ламінатором, проектором, також роздатковим матеріалом, який ми використовуємо на кожному уроці. І конструктором Лего. Діти дуже ним задоволені, користуються, коли мають вільний час. Протягом цих років, коли наше село перебуває в об'єднаній Балтській територіальній громаді, наша шкільна родина, все село відчули значні матеріальні впливи в розвиток нашої школи. Завдяки бюджету міської громади, завдяки тим коштам, які поступають в фонд нашої школи, ми замінили 45 вікон в основному корпусі, замінили одне вікно у харчоблоці, придбали морозильну камеру, що дуже важливо на сьогоднішній день для гарного збереження продуктів і харчування наших учнів. Маємо значну покращення матеріальної бази для вчителів. Для наших вчителів було придбано 3 ноутбуки, ксерокс. Був придбаний проектор для використання вчителів старшої школи, тому що початкова ланка завдяки освітянській субвенції, вони там мають і принтери, і ламінатори, і все це. А старша школа трошки була в гіршому становищі, тому завдяки бюджету міської ради цьому році ми придбали 2 новесеньких ноутбуки і проектор. Також завдяки виділенню коштів з міського бюджету була відремонтована покрівля в основному корпусі школи. Була зроблена цементова отмостка навколо школи, що дало можливість упередити руйнування стіл, тому що ми бачили, що школа досить пристойного віку, почалися руйнування стіл, пішли тріщини, а отмостка це все зафіксувала, і ми так думаємо, що шкільне приміщення буде ще довго і довго використовуватися в освітянських потребах. Також були замінені з міського бюджету
підлоги у нас в 4 кімнатах, що, ну, вони, ви ж зрозумієте, підлога дерев'яна, вона виходить з ладу, а завдяки коштам, які були виділені на дошки, завдяки батьківському комітету, було все це відремонтовано власними силами. Педагогічний колектив навчального закладу – це колектив творчих та креативних вчителів, 30% з яких – це молодь. Це талановиті, креативні, у них море ідей. Вони мають підтримку від держави, вони мають підтримку від міського голови, тому що вони їдуть на семінари, вони бачать зміни в інших школах. Тому, вибачте, вони переді мною, як перед директором, ставлять нові плани, вони вимагають, що їм потрібно. І завдяки оцим новим течіям в державі, я думаю, що освіта нашої України буде процвітати. А завдяки оцим всім новим творчим педагогам, наші учні, вони закінчують навчання, будуть достойними громадянами України, але це зовсім інше покоління, це креативне, широкомисляще, масштабно мисляче. Вони, вибачте, мають мету і дуже стрімко до неї прагнуть іти. Молоді, творчі, креативні, які за будь-яких обставин готові працювати в сільській школі. Головне для них – це навчання дітей. Марія Бабій, вчителька англійської мови, має 2 вищі освіти. Розповідає, що попри всі складнощі роботи в сільській школі, не шкодує, що обрала професію вчителя. Працювати в сільській школі – це дуже велика титанічна робота, так як дітки у нас різні, і можливості підготувати домашні завдання і якусь творчу роботу у всіх різна. Це зв'язано з інтернетом, зв'язано з іншими можливостями, тому потрібно підлаштовуватися до цього кожного дня, і я вважаю, що моя робота в плані педагогіки в селі – це надзвичайно важко, це надзвичайно затратно і займає дуже багато часу і фізичних якихось робіт. Працюється дуже легко, адже у нас надзвичайно дружний колектив, у нас 14 чоловік і ми всі як одна шкільна родина. Ми ведемо інтернет-щоденник нашої школи і дуже часто ми пости підписуємо як наша маленька шкільна родина. Адже кожен допомагає один одному, ми поважаємо працю один одного і я вважаю, що кожен шкільний колектив у будь-якій школі, незалежно чи це сільська, чи це міська, всі вчителі мають поважати, допомагати один одному. Адже ми всі колеги, ми працюємо в одному навчальному закладі. Наші діти стараються, ми беремо участь у всеукраїнських олімпіадах, всеукраїнських творчих конкурсах, ми займаємо призові місця у предметних олімпіадах. І, на мою думку, наші діти творчі, всебічно розвинуті. І я пишаюся тим, що вони в нас навчаються дуже гарно і прислухаються нас, вчителів. Школа мені дала все, що я на даний момент знаю. Колектив вчителів дуже хороший, кожен з них готовий допомогти дітям. Тобто до вчителя можна звернутися у будь-який час і він завжди вам допоможе. Учні та вчителі школи є постійними учасниками всіх проєктів та конкурсів, що проходять в громаді, неодноразово демонструючи гарні результати. Ми беремо участь в багатьох конкурсах. Ви можете бути свідками на сторінці шкільній, де виставляємо перемоги. Ми в цьому році долучилися до рекорду України, і були там учасниками. Тобто шкільне життя, воно не заключається лише в одних предметах. Так? Це великий комплекс виховних, спортивних, просто людських бесід. Практичний психолог у нас дуже хороша людина, він має ці години практичного психолога, він спілкується, особливо з цими дітками, які у нас лише влилися в шкільний колектив, вони трошечки не розуміють такої сімейного виховання у маленьких школах, і тому для них дуже якось було не зовсім комфортно. Вони не розуміли, що їм немає тут ворога. Тому завдяки Денису Валерійовичу вони відчувають підтримку його і вливаються в колектив. Я хочу тільки подякувати своєму колективу батьків насамперед. Дуже велика вдячність міському голові за те, що він підтримує наші ініціативи, за те, що дослухається до наших потреб, тому що ми звертаємося з потребою, виникла потреба в цій покрівлі, хоча ми виходили за межі бюджета. Сергій Сергійович разом з Петром Янковичем дослухались до мене як до директора, і були виділені кошти, і було це зроблено. Тільки щирі слова подяки, миру, злагоди і здоров'я всім нашим людям, керівникам особливості.
турбуються в селі і про здоров'я жителів. Так, в першу чергу в сільському ФАПі зробили капітальний ремонт, встановили опалення, щоб пацієнти комфортно себе почували в будь-яку пору року. Також медичний заклад забезпечений всіма необхідними ліками для надання першої невідкладної допомоги. Ми зробили ФАП майже, в ньому є все, що треба. Сучасні кімнати, забезпечено обладнанням, для обслуговування людей є все, що треба. Людина, коли приходить на ФАП, отримує повне обслуговування, яке потребує. Працюю я вже 15 років, відколи ми війшли в громаду, нам зробили новий ФАП, ми перейшли. Створені всі умови для покращення прийому, повністю аптека наша вся укомплектована. Появилася, дали нам цей рік, прошлий рік, телемедицину. Жалко, що зв'язь у нас тут плоха, бо коли роблю кардіограму, я не можу відправити її. Може півдня понадобиться, щоб її відправити. Але коли приїжджає, кожного місяця приїжджають лікарі до нас, коли я роблю кардіограму, то врач зразу на місці може назначити лікування і сказати, що і як треба, і треба їхати далі, не треба. Також за цей період у нас видаються проїзні квитки до лікаря сімейного. Сільський будинок культури також із сучасним ремонтом, а нещодавно оновили одяг сцени і тепер в залі стало ще затишніше. Єдиною проблемою залишається відсутність керівника. На даний час у нас проблема з завклубом, але роботи проводяться, і ремонтні роботи, косметичний ремонт цьому році провели в малому залі. На сцену приобрели одяг сцени, чим пишаємось, того, що за багато років у нас висіли просто тряпочки, да. А зараз сучасна, гарне вбрання для сцени. Сьогодні в сільському клубі працює і сільська бібліотека. Завідуюча відзначає, що з часу створення громади увага до бібліотеки значно зросла. Тут зроблений ремонт, встановлено опалення, працюють гуртки та клуби за інтересами. Бібліотеку теж перевели в нове приміщення, приміщення клубу, будемо говорити так, де зроблений сучасний ремонт, заміна вікон, цьому році провели заміну вікон. Ну, є всі умови для надання послуг населенню, дітям, школи. З 2016 року наше село увійшло в громаду і поліпшились умови праці бібліотеки. По-перше, бібліотеку перевели в нове приміщення з опаленням. В бібліотеці був проведений косметичний ремонт. Цього останнього року бібліотеки було виділено на ремонт, заміна вікон повністю старих на нові. Бібліотеки було виділено на господарські товари, на канцелярські товари, що не мало значить багато, тому що раніше за 20 років цього не було. А тепер виділяється також на книги, на поповнення бібліотечного фонду. Хоч небагато, але є нові надходження літератури, особливо дітям. Виділяється надходження на газети і журнали, на періодику. Бібліотека по різним проєктам співпрацює із Коротненським старостатом, із дитячим садочком «Сонечко», зі школою, особливо останнім часом по проєкту «Книгосвіт. Дитяче читання». Проводяться разом різні заходи. Турбуються в селі і про людей поважного віку. Дуже активною є ветеранська організація. Її керівник Валентина Кривов'ящук всім членам організації надає підтримку та допомогу. Вітає зі святами та ювілейними датами, приділяє належну увагу, а також залучає до участі в різноманітних заходах. У мене на обліку 152 ветерани. Це ветерани праці, пенсіонери. В тому числі в нас в ветеранській організації є 5 чоловік одиноких людей, 7 чоловік ще учасники війни, жінки такі вже похило, до 90. У мене в організації є 6 чоловік, яким вже більше по 90 років. От, такі ще активні бабки. Наша ветеранська організація працює із старою старостою села, із бібліотекою, із завклубом і школою. Там у школі в нас є волонтери. Ми з ними працюємо. У нас на кладбищі. Кладбище у нас зараз дуже красиве, чисте.
От, там у нас на кладбищі є 4 наших воїни, які загинули в Вітчизняну війну. Ми завжди ходимо туди, робимо порядок, обробляємо там, красимо. В центрі села в нас є пам'ятник, ми завжди там теж порядки наводимо, ходимо. На кожні праздники, ну, 9 там, травня, це завжди купуємо квіти. З старостою села, завжди йдемо до пам'ятника, ветерани приходять, спілкуємося з ними, з усіма. Ну так, як сказати, в нас є художня самодіяльність, є не ветеранів, ну, таких трошки старіших, трошки молодших, але ми участвуємо, так само, як я участвую, пенсіонери і така трошки, ну, як молодь. От. Виступаємо в себе, в пасеті, ну так, спілкуємося, хорошо. Звісно, спасіба нашому старості села, що вона допомагає багато ветеранам. Ми вместе ходимо, вітаємо з ювілярами людей, похилого віку, які дуже, кожен раз ми приходимо з подарками до них. Завжди відвідуємо цих престарілих людей. Ну, я працівник на добровільник. Ну, спасіба Сергію Сергійовичу, що він нам прошлий рік і цей рік ми ходили, звісно, добивалися, щоб дали хоч для чого. От дивіться, помирає людина в селі, да? Надайте, яке слово сказати на кладбищі, завжди виступаємо, як не я, то Вікторовна, хороше слово говоримо. Квіти купляємо, вінки купляємо. У нас коштів немає, ветеранська організація. Ну, Сергій Сергійович нам в цьому році дав хоч чуть-чуть. Не мені зарплату, я безплатна, я добровольна робоча. Для того, щоб ми мали щось купити там, йти до цих престарілих, до больних людей, якісь квіти купити, якийсь віночок, на могилу піти, до працької могили, якісь праздники. Оце наша така робота. Ну, спасіба старості нашому села, ще раз говорю, за те, що вона багато років тут у нас працює, багато зробила вона. У нас вже було сказано більше, що в нас в селі. Ось ви бачите, все вже в нас на виду. Коротненська сільська рада у 2016 році стала частиною великої Балтської об'єднаної громади. Тоді, коли інші сільські ради сумнівались, боялись ризикнути та вступити на шлях реформування, коротненці ризикнули і сьогодні жодного разу не пожалкували. Село живе, село розвивається, покращується інфраструктура, ведеться благоустрій території. Звичайно, є проблеми, але, як стверджує староста Раїса Ярован, жителі села впевнені, що всі проблеми будуть вирішені. Адже у них велика родина, де кожного підтримають та подадуть руку допомоги. Наша територія невелика і своїх коштів, якби для вирішення наших питань, наших коштів не вистачало б. Та завдяки громаді ми маємо всі змоги виконати наші першочергові завдання, покращити житлові умови нашому населенню. Наша громада села вдячна нашому міському голові Сергію Сергійовичу за те, що створили таку громаду, де допомагають неспроможним селам, таким як наше.